як літак від землі відриває, то до спогадів лине чоло. Ми були, наче вовча зграя, а можливо, нас і не було. Звук турбіни, паски безпеки, до плеча притискає плече. Нам донизу було далеко, а тепер до глибин пече. Небеса, недосяжні простори, вириваються в тебе з-під вій. Ти мінори усі на мажори поміняв в тихій пісні моїй. Твої руки тримали так міцно, зберігаючи легкість в мені. Нам ніколи не було тісно, ми подібне вбачали в вікні. Ой, ти світло Донеччини вічне, що плекало колись нас обох. Тебе зараз те сяйво кличе, не злічити моїх тривог. Пам'ятаю сирі підвали і довкола нестерпний гул. Там з тобою востаннє стояли, в тім жаху цілий світ тонув. Ти казав, що повернешся, знаю, хоча ворог довкола стоїть. Я себе твоїм словом тримаю, що промовив прощальну мить. Вже роки пропливають рікою, не зробивши кришталю зі скла. Може, ти одружився з другою? Я ж у віршах тебе зберегла. Уві сні йдеш до мого порогу, як до рідних своїх країв. Я за тебе тепер чужого віддала б усі рими свої. Я забула б про все на світі, щоб з тобою набутись удвох, аби знову разом летіти і не чути отих тривог. Часом згадка доводить до крику. Я постійно живу в цій журбі. Сині очі в мого чоловіка, а у тебе були голубі.